Ви зараз закидаєте у в'язниці тих людей, які підходять мене, приходять мене підтримувати в Росії. Ви що думаєте, що на їхнє місце не прийдуть і стануть інші? А якщо ви тих закинете у в'язниці, ви думаєте, не прийде більше? Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде. Путін не зможе тримати свою владу на крові людей. Це проти природньо. Проти людей, проти Бога і проти всього на світі. Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, так? Да? От вам моє останнє слово! Всім добре видно? А тепер перекладач, перекладіть, будь ласка, мій останній жест. Абсолютно замечання за некоректне поведіння. Останнє слово не перебивається. Читайте.